Запрошуємо вас у мандрівку нашим посуллям. Це край козацької слави, самобутньої культури і мальовничих краєвидів. Маршрут Сміле, Хоружівка, Кулішівка, Костянтинів пролягає двома районами – Роменським і Недригайлівським. Сміле вабить воно гоноровою назвою, багатою історією, видатними людьми. Саме на цьому пагорбі відпочивали посли Богдана Хмельницького, які прямували через Путивль на Москву. Вони доповіли гетьману про вигідне стратегічне місце. І вже у вересні 1649 року тут була зведена фортеця як прикордонний оборонний об'єкт. Так почалася історія Смілянської сотні, Лубенського полку і історія нашого містечка. За стінами фортеці з'явились три храми – Преображенський, Успенський і Покровський, решта – на окраїнах. На прохання архімандрита Інокентія Гізеля у Смілому було засновано священне намісництво Києво-Печерської лаври. У 18-19 столітті містечко – важливий ремісничий і торговельний центр посулля. Освіту в Смілому здійснює ліцей імені колишнього вчителя-краєзнавця, автора історії Смілого Феодосія Сахна. При ліцеї діє зразковий літературно-краєзнавчий музей, присвячений цій непересічній особистості. Окрім численних гостей нашого меморіального музею, сюди часто навідуються родичі краєзнавця. Величні храми Смілого, на жаль, залишилися лише на світлинах після атеїстичного шабашу 30-х років. А от Воскресенський храм уцілів. Це пам'ятка нашої історії і культури 1845 року. Неподалік є ще два екскурсійні об'єкти. Біля храму – пам'ятник жертвам Голодомору 33-го. А на цвинтарі – пам'ятник учителю, художнику, краєзнавцю, незламному борцю за незалежність України Феодосію Сахну. Враження від нашого краю будуть неповними, якщо ви нічого не дізнаєтесь про монахову криницю, що у Кошиковому Яру. Після того, як більшовики поруйнували храми і монастирі, поселились у Яру монахи, які опорядкували криничу. У 70-х роках з монахів лишився один. Кажуть, допоки ряс топтав, чистив криницю, срібні монети на дно поклав, аби вода була цілюща. І йдуть сюди люди, щоб набратися снаги, поселити в душу спокій. Нарешті вирушаємо до Хоружівки. Це затишне село, батьківщина президента Віктора Ющенка, відома всій Україні. Тут ви помилуєтесь архітектурою храму Андрія Первозванного, вклонитесь меморіальному комплексу, що присвячений жертвам Голодомору 33-го. Відвідаєте у Хоружівці своєрідну оазу людяності й тепла, музей-садибу поета Олекси Ющенка. У Хоружівці неодмінно звірте точний час за унікальним годинником, який знаходиться на місцевій ратуші. Сигнали цього точного часу він отримує із космічного супутника. У Кулішівці ви зупинитесь лише біля одного екскурсійного об'єкту, зате якого на березі річки Хус, також протоки Сули, встановлено у 1841 році перший у світі пам'ятник мамонту. А історія була така. Риючи канаву для ставка, селяни випадково знайшли кістки мамонта та інших тварин.
Ці землі належали графу Юрію Головкіну. Він зрозумів значущість події і запросив ученого-дослідника Калиниченка з Харківського університету, щоб дати належну оцінку знахідки і продовжити пошуки. Знайдених кісток вистачило на два скелети. Їх доправили до Харкова, а згодом один скелет було передано Полтавському краєзнавчому музеї, де ми й побували. Та дали волю фантазії, як на луках під Сулою цілими табунами пасуться мамонти. Приїздіть на правий берег Сулею Куліщівку, пофантазуйте і ви біля всесвітньо відомого пам'ятника. Хто у справах, хто лиш на гостину, прибували славні козаки у містечка смілий Костянтинів, що свої імення на віки вкарбували в карту цього краю. Костянтинів – козацьке сотенне містечко, побратим Смілого. Засновано також у добу Хмельниччини. Це наймальовничий куточок Посулля. Притягує Костянтинів особливою магією, яка йде від храму Успіння Пресвятої Богородиці. Хто і коли спорудив його, і які він береже таємниці. Єдина найцінніша перлина краю – Костянтинівська церква. Нагадує про життя, яке вирувало довкола. Бо, на жаль, велична історія Костянтинівської сотні лишилась тільки на сторінках літописів. У 20-х роках минулого століття більшовики пограбували церкву, намагались підірвати, не вийшло. І вистояла вона, щоб відродитись завдяки старанням місцевих патріотів. Багатостраждальний Костянтинів розділив долю схожих міст і містечок колишньої Гетьманщини. Із 12 тисяч число його мешканців скоротилося до 12 чоловік. Трагічна історія, але стоїть сповнена світлої надії церква у Костянтинові. Пройдіться заповідними стежинами Посулля, і ви відчуєте поступ століть. По цих стежках ходили гетьман Іван Воговський, полковник Іван Богун, останній сотник Костянтинівський Семен Полетика. Думаю, мандрівка Посуллям вам надовго запам'ятається, і ви полюбите рідний край, як любимо його ми, дослідники-краєзнавці Смілівського ліцею імені Феодосія Сахна. До речі, саме його, Феодосія Сахна, історія Смілого, підказала нам цей маршрут. З вами була я, екскурсовод, учениця 10 класу Остапенко Софія. Дякую за увагу!